Ми можемо і плануємо зробити це, скажімо, по-перше, повторне звернення до Хмельницької облдержадміністрації щодо приведення все ж таки Понінківської картонно-паперової фабрики «Україна» до законодавчих норм. На попередні звернення Хмельницька облдержадміністрація постійно направляла повідомлення, що вжиті максимально всі заходи. Вони не інформували конкретно. На сьогоднішній день надійшла більш така розширена інформація, це тільки ось остання від Понінківської картонно-паперової фабрики. Вони зазначають, що ними виконані деякі дії, але проаналізувавши ситуацію, ми бачаємо те, що вони збиваються з графіку, який самі ж були розробили і надали на попередній спільній комісії ТЕП ТНС Хмельницької та Житомирської області. Живих організмів в річці як таких немає. Тобто там раніше була риба, там раніше була якась флорофауна, і зараз там немає. Тобто там навіть зілля по березі річки воно не росте. Ну, за останній період, буквально останнього місяця, скиди в річку частішали. Тобто вони раніше скидали раз в тиждень, зараз не скидають 2-3 рази в тиждень. І при чому скиди йдуть масштабні. Залежні тої речовини, яка йде, його можна назвати клеєм, можна назвати мулом, вона вже досягає до нашого перетину, до нашої греблі, десь в районі метра. Це є зафіксовано. Ми зверталися чергово до органів поліції, щоб вони якось попливали. Після того, коли ми побачили, що вони вплинути на ситуацію не можуть, ми почали звертатися до органів прокуратури, так само і до екологічних служб. Реакція з боку хмельничан, в нас все прекрасно, в нас всі аналізи в нормі, ну трішечки є відхилення, пробували, блокували їхню роботу, нам санкціонували те, що ми перешкоджаємо роботі підприємства. Ми робили мирні акції, мирні мітинги. То, що на реакції як такої немає. Було повідомлення про те, що не можна купатися дітям в річці в літній період. Така ситуація в річку Хомори на річку Случ. Просто в річці Случ поки що на даний момент чуть-чуть це все менше відчувається. Зараз стикнулося з тим, що всі законні методи впливу в Україні, в межах України, в межах, наприклад, там Житомирської області, Хмельницької області, всі вже вичерпані. Тому що все впирається в Хмельницьку область і вона просто не діє взагалі. Далі будемо надіятися просто на міжнародні інстанції, на міжнародний рівень, що хоч вони якось можуть вплинути на цю ситуацію, тому що в межах України ми вже покинули надії, що хтось тут може щось вплинути на це все. За словами представниці обласного управління екології та природних ресурсів Оксани Ревенко, 20 лютого відбудуться громадські слухання, на яких обговорять подальше виконання протоколу щодо реконструкції очисних споруд на Понінківській картонно-паперовій фабриці. На ці слухання запрошені і представники цього підприємства. Які рішення буде прийнято, ми повідомимо у наступних випусках. Аліна Домбровська, Юрій Киричук, Віктор Підвисоцький, ЮА Житомир.